5 хвилин до старту, скільки хвилин ми готові. Всіх вітаю на чемпіонату України з ловохижої риби «Щовна». Ми знаходимося на річці Дністер, і тут зібрались найсильніші команди України. 13 команд, 24 екіпажі будуть 3 дні боротися за право відібратися на чемпіонат світу, який пройде в Ірландії. Зараз вже спортсмени виходять на лінію старту, і за кілька хвилин головний рефері цих змагань Олександр Шевченка дасть старт. Ми з вами проведемо 3 дні на воді, побуваємо в човнах спортсменів, і я вам покажу, як ловлять професіонали. З карвалова можна ловити, блін. Ти зацепишся. Так, ну що, друзі, у нас перший човен. Команда з Київської обласної федерації риболовного спорту «Некрич Артем» Олександр Матюк. Називається команда «Ривок Фьорст». Хлопці зараз стали, я так розумію, що намагаються спіймати судака, наскільки я розумію. Так, да, все вірно. І використовують ось гармінівський паноптікс. Це ось такий прилад, який вам дозволяє бачити в реальному часі, як підіймається риба за приманкою. Тобто ви повністю бачите, як вона відривається від дна і приходить за приманочкою, і навіть бачите, як вона може її атакувати. Давай. Так, зараз ми поспілкуємося з хлопцями. І запитання одразу Артема. Так, Тьом, розказуй. На яку рибу ставку робити? Блін, йо-моё. Я прям побачив цей вихід. Ти вона поспішив? Ні, удар в руку був чіткий. На підбросі? Да. Так, як одразу бачили, тільки що була у нас клювання. Це дуже цінні кадри. І гарна покльовка. От тільки-тільки на голову завів приманку. Легесенький такий ривочок. Іди сюди. Змазав. Змазав гад. Отже, дивись, натренували ми, ну, не сказати прям, що багато натренували, а напрацювання в нас є по судаку і по жереху. Тобто, план був такий. Прийти, стати, спробувати зловити судака. Якщо наші точки зайняті не будуть, то, можливо, навіть весь тур його намагатися ловити. Тому що, ну, хоч кажуть, що судак і не стабільна риба, але ну, ми знайшли такі місця, де він, в принципі, живе, де він кормиться і де його реально зловити. А от з жерехом, ну, чесно сказати, не зрозуміло. Ми попадали і на гарні тренування, в нас і роздачі були, дуже багато жерехів ловили. А були такі моменти, коли на наступний день після гарного кльову заходиш, а він б'є і тупо не бере.
Жерех, ну, по жереху виходить. Блін, одразу відклеївся. Тобто, якщо буде така можливість, хотілося б, звісно, грати по судаку. Але подивимось, в турі, можливо, будуть якісь коригування по ходу туру. Тому що, блін, от поруч, прям поруч. Ну, давайте. Знов подача, да, в руку відчув? Ну, це вже такий легенький тичок був, да, ну клюнув. Ось вам приманка. Так, це, я так розумію, Ганс Намінов, так? Четвірочка, так. Четвірочка, да. В синенькому кольорі. На двійнику. На двійнику, так. Да. Так, да, я бачу, що там якийсь корч, да, у вас там знизу, або це якась опора. А це частина розвалення якоїсь опори. Тому що. Ну, більше розвалений час. Да. А тут же місце він взорваний був. Через те його. Да, тут же ж... залишився. А тут же ж колись стояв міст і його підірвали під час Другої світової війни, як я розумію, при наступі німців. І от саме тут він і живе, в тому рахунку. Я для глядачів поясню, ті, хто ну, непрофесійно займається риболовлею, так, або ті, хто не дуже ще орієнтується, де потрібно шукати саме судака і взагалі хижу рибу. На тренуваннях хлопці напрацьовують ось такі місця, в яких є якісь аномалії, так, якісь є структури, тобто завали там коряжників, старі опори мосту, затоплені якісь там будівлі, якісь плити, якісь каміння, насипи. Тобто всі аномалії, які дозволяють хижаку прятатись, ховатися, затримуватись і полювати з засади такої. Да? От, і ось саме на такому зараз насипу біля затопленого мосту, як сказав Артем, вони ловлять судака. Як бачите, вже клювання у хлопців є, це добре, значить все роблять вірно, але треба спіймати рибу. Більш того, в залік іде судак від якого розміру? 45. 45 сантиметрів, то розумієте, да? Якщо там 44-43, то це не залікова риба, тільки 45+. Артем, ну сьогодні була вже риба у вас? Ну, по-перше, було 3 покльовки, здається. По-друге, рибу ми бачили. Судачок такий десь 35 см. До заліку у нас приймається судак від 45, тому він, звісно, був негайно втоплений, безжально. Так, і поки я вам, хлопці, ловлять, покажу приманки. Ну, щоб ви розуміли, на що треба ловити судаків і які кольори саме хлопці використовують. У нас сьогодні сонячна погода, бачили, Артем лове на синього кольору ганстаміну. Ай-яй-яй. Олександр ловить на такий маркований слаг. Він тільки що гарний судак виходив. Ну так, да, така риболовля дійсно цікава, коли ти бачиш, вона дуже нервова, адреналінна така, да? Коли бачиш, коли підіймається судак, він ніяк не може схопити, або не то, що не може, не хоче. Два підіймаються, да, за приманочкою. Ні. Ну і в сам прилад. Ви дивись, що вони роблять. А ну давайте покажемо. Подивись, табуном набить іде за приманочку, наприклад. Вон бачите оці червоні крапки, давай. Це судаки все. Там видно і приманочку, як вона грає. Бачите, видно корч. Я пішу тебе просто рівномірку вивести. А, так що, все, не будемо відвлікати хлопців. Бачите, які вони сконцентровані, заряджені на успіх, як, в принципі, всі спортсмени. І сьогодні, і завтра, і післязавтра. А ми будемо рухатись і шукати наступні екіпажі. Так, хлопці, ми зараз підійшли до екіпажа Кирила Безверхі та Ковіка Юрій. Це Полтавська федерація риболовного спорту. Гарні хлопці, бачите, яка гарна в них форма. Ну, в принципі, ми натренували майже всі види риб, крім сому, що допускаються до заліку. Але з огляду на те, що ця риба, така як жерех, наприклад, така як щука для нас не показалася стабільною, ми вирішили піти на судака, який є ще більш нестабільним. Сьогодні
Я бачу, що він закрив пащу, але не дивлячись на це, екіпаж, який прийшов раніше нас, на більш потужному човні, вони перерізали фактично нам можливість для того, щоб кидати саме в те місце, де є аномалія. І ми зараз очікуємо на те, щоб місцеві, які зараз мені заважають зміститися, щоб витримати правила, переставитися. Тому я хочу дочекатися часу, потім підійти до стінки і кидати вже вздовж стінки, пробрасуючи цю аномалію. Угу. Зараз втрачаємо лише час, але піти звідси – це також вже втратити позицію. Для нас втратити позицію. Тому йде позиційна боротьба. Бачите, да, тобто тут в спорті не тільки треба вміти шукати рибу, але вміти треба правильно діяти тактично і вже і мати більш потужний двигун. Так, щоб прийти на точку першим. Це дуже-дуже важливо. Цікаво те, що ми сьогодні стартували майже останні, але завтра будемо стартувати майже перші. І все одно цей човен, навіть якщо він стартоне останній, він насамперед, бо він іде десь, ну, я думаю, 70-75 кілометрів, може помилятися, мінімум. І, відповідно, все одно на такій довгій дистанції, бо сюди йти десь 30 хвилин, вони нас просто обійдуть. Тому в риболовному спорті важливо мати ще й потужний двигун, окрім знань місць. Точка попсова, я думаю, що всі про неї знають, але не всі, мабуть, тут ловили залікового судака. А він тут є. Він тобто вам на тренуваннях він вам попадався, да, заліково? Було. Да. Буквально там за дуже короткий проміжок часу, в будь-який час, в принципі. Було, але сьогодні нам поки що не щастить. Ось ми добрались ще до одного човна. Команда Pro Anglers, яка представляє Київську обласну федерацію риболовного спорту. Це Фурдуй Юрій і Руденко Олексій. Зараз подивимося, як ловлять хлопці, і теж задамо їм кілька питань. У нас одразу в кадрі у нас клювання і іде вивожування. Іде вивожування. Дивимось. Є. Виглядає як заліковий судак. Дуже гарно, що ми підійшли якраз, коли хлопці його зловили. Так, і зараз головне його поміряти і щоб він був у заліку. І зараз побачите процедуру, як фіксується риба. Все знімається на камери. У кожного спортсмена на грудях включена камера, яка постійно знімає всі їхні дії, тому тут якихось підтасувань бути не може. Потім судді, якщо є в них сумніви якісь, так, вони можуть переглянути всі відеозаписи. Судак у нас заліковий. Зараз хлопці в спеціальному додатку роблять фотофіксацію і відправляють суддям, і судді вже його фіксують. Бачите, тільки що хлопці продублювали фотографії на всякий випадок, вдруг щось там видалиться чи щось не спрацює. Так, ну я вас вітаю з заліковою рибою. У мене вже пішла така херсонська тема. Я в Херсоні, коли до хлопців сідав у човен, мене обов'язково ловили одразу залікову рибу. Слухай, на другий день мені вже пропонували гроші, щоб я до них першим сідав у човен. На сьогодні, ну почну так, від початку туру. Поки що вдалося 3 залікових судаки реалізувати. По тренуванням ми, в принципі, всю рибу намагалися для себе розгадати і дійшли до висновку, що ставку будемо робити на судака, оскільки точок з його більш-менш якоюсь наявністю та концентрацією залікової дуже мало, але все ж таки, принаймні, якщо говорити там про окуня, якого ми за 5 чи 6 днів тренувань піймали всього 2 залікових, щук залікових взагалі там, ну, важко сказати.
жерех дуже нестабільна риба. Так, щоб на неї робити ставку, ми один день заходимо на точку, його багато в товщі, його багато на поверхні, можна щось думати, наступний день його там зовсім немає. Тому вирішили, що будемо 100% робити ставку на судака, а далі вже пріоритет точок для себе виставили, куди ми хочемо потрапити в абанк. 100%, які у нас є, можливо, де можна відстрілитися. Принаймні спробувати від нуля піти. Тому сьогодні на повних парах вдалося сьогодні дістатися сюди. І, як бачите, трошки риби вже є. Да, те, що казав тільки що у нас в сусідньому вашому човні суперники, що дуже важливо мати на змаганнях потужний двигун, щоб першим приходити на точку. Так, і навіть при цьому жеребкування може бути не в допомогу, оскільки витягнувши перший номер на слабому двигуні, можна залишитися глибоко позаду на довгій дистанції. Ну, а глядачам я нагадаю, що дистанція доступна для спортсменів між човнами, вона становить 75 метрів, тобто ближче, ніж 75, да? Так. 75, да? Ну, але, звісно, ніхто далекоміром не користується, тобто, ну, так. Ну, зараз я ще раз скажу. Зараз ще раз скажу. Хочу я глядачам нагадати, що дистанція між човнами у спортсменів повинна бути не менше, ніж 75 метрів. Тому спортсмени можуть навіть застосовувати далекоміри. Але, от як каже Олексій, що, в принципі, все в них поки що мирно, дружно. І, в принципі, всі хлопці дотримуються правил. І ніхто не заважає один одному. І кожен ловить свою рибу, принаймні. Так, ну і дещо я тут прошвирнусь у хлопців по човну, покажу вам. Думаю, що цікаво такі моменти. Покажу, на що хлопці ловлять. Це я бачу флагмановські, да, у вас приманочки? Так. Ось це флагман. Бачите, оснащені на двійники, ніяких офсетників, тому що тут кожна клювака – це вага вашої перемоги. Кожна риба може вирішити ваше місце. А ви для себе фіксуйте розміри, тут в основному 3,5-3 дюймів, і фіксуйте кольори, які використовують спортсмени. І ось ще така тут торбочка з приманками. Бачите, у всіх тут такі дуже важкі голови стоять, по міркам наших водойм, тому що тут трошки інші глибини. Декілька човнів пройшли, і наступний човен, знов Київська обласна федерація риболовного спорту, Гапаненко Кирило і Гунченко Микола. Зараз поспілкуємось з хлопцями, я вже бачу, що вони намагаються спіймати, судя по всьому, жереха. Є тут, я бачу виходи, зараз покажу, тут така аномалія є, і він якраз тут тримається. Працювали ми, та багато риби половили, але все багато риби не заліковує. А жерех більш-менш, в принципі, в кожного дня ми тренували і, в принципі, відловлювалися більш-менш. Тобто стабільно він клював. От. Але зараз взагалі тиша, ні жереха майже немає. Клює, але маленький, не заліковий. Судачок теж не заліковий, окунь не заліковий. От. Якось так. Сумно, чекаємо вихід. То жерех така досить нестабільна риба, так? Вона може вийти на точку, може не вийти. От чому саме ви ставите на? Ну, таке місце він тут живе. Ну, це по-любому. Але він кожного дня виходив. Кожного дня був в нього вихід, він, в принципі, клював. А плюс-мінус є якийсь графік виходу, чи це все відбувається хаотично? Ні, графік виходу десь з 9-10 ранку, не раніше. От коли сонце пече, от сам клас був. Більше всього було виходів. Ну, за тренування, за день тренування, да, по таймінгу, як тур, скільки вам вдавалося спіймати залікових риб? До 5 риб. То 5 риб, тобто ви вважаєте, що там 5-6 риб – це буде вже гарний результат? Я вважаю так. Думаю, може не саме краще, але якщо стабільно, то може щось і вийде з цього. Вудочка 2,30 з тестом до 10 грам.
катушка 3000 Daiwa Exist, 3000 шнурок 06. От, а по приманкам і на Касмастер він клював, і на Воблер клював, і на Тейлспіни. На все, в принципі, він реагує. Коли вихід є, то він клює. От, а на більш... Та по-різному, і по верху, і по низу, і... Намагаємось щось. Так, ну від себе я хочу ще вам трошки розказати про місцинку, де хлопці ловлять. Бачите, да, ось тут є такий міст. Виглядає дуже смішно. Бачите, міст є. Верніше, залишки від цього мосту. Він іде отуди в стіну просто. Куди вів цей міст, не зрозуміло. Ну, я тільки що спілкувався з хлопцями з риболовного патруля. Вони розказали, що раніше, до того, як було водосховище зроблено, тут була така річушка 5-6 метрів шириною, і це міст саме був через цю річушку. Ну, потім, коли тут води стало багато, ну, осталися ось такі залишки. І жерех якраз от крутиться вокруг цих опор, і він тут, як хлопці кажуть, живе. Вон, бачите, постійні є якісь виходи, якісь всплески, тому хлопці напрацювали це місце, так, і питаються. Але є нюанси, не з кожної постановки він бере. Наше місце зайняте. А, тобто ще потрібно правильно стати. Це ми вже стали так, от чекаємо, може щось там зміниться. Ну, станемо туди, куди треба. Я так і казав, що між човнами по правилам дистанція 75 метрів. Хлопці намагаються це правило дотримуватись, так, і в принципі, бачите, тут іде така позиційна тактична гра, і треба чекати, поки одного з екіпажу не витримають нерви, вони змінюють свою позицію, і хлопці тоді вже стануть на своє напрацьоване місце. Так, позаду мене в кадрі вже Валерій Бацула, команда Alba Boats, Київська обласна федерація риболовного спорту, і Онищенко Валентин. Він якраз зараз відчіпляє від зацепу, зараз поспілкуємось з хлопцями. Бачите, все не дуже однозначно, все складно зараз відбувається в першому турі, в першому дні. Ну, давайте зараз будемо спілкуватися з хлопцями, і вони розкажуть вам свої секрети успіху, чим і як вони будуть йти до перемоги. Хлопці теж ловлять судака, використовують вони прилад Lowrance з технологією Active Target. Правильно, так? Да, все вірно. Так, да, це такий собі, як ви бачили, вам Panoptix показував, гарміновський. Це такий собі сканер-рентген, який вам наче УЗІ показує, навіть як ваша приманка йде, як риба підіймається за тою приманкою. І за допомогою у Валерія тільки що було клювання, за допомогою з таких приладів можна з точністю, дуже-дуже точно обловлювати корчі і взагалі бачити активність риби, чи вона реагує на приманку. Да. Так, да, тільки під заспокійливим, так. Да, я вже, знаєш, що саме цікаве, що кожен зі спортсменів, які використовують подібні технології, вони про це саме кажуть, що тільки, каже, під валідолом, тому що коли ти бачиш, як підходить риба, як вона виходить і розвертається, або наче цьомує ту приманочку і нічого не відбувається, то на це треба мати такі потужні нерви. Так, зараз ми поспілкуємося з хлопцями. Валентин, ну розкажи, давай, що ловите? Як ловити, на яких глибинах, і головне, що там було по тренуванням, і яку рибу ви напрацювали для того, щоб прийти все ж таки, прийти першими на фініш? Взагалі у нас тренувань відбулося 8 днів плюс 3 тури. Ну, тобто 11 днів плануємо на воді з урахуванням самих турів. Натренували багато дрібної риби. Ну, всі в кількості: судак, окунь, жерех, щука, але чомусь малозалікової, дуже малозалікової. Тобто, не розібрались в приманках, в їх там
величині приманки, умовно кажучи, так. Зранку сьогодні стартували в турі з щучого місця. Верніше, там було місце в нас і щука, і судак був, і окунь, і жерех. В общем, така непогана канавка. Десь приблизно 15-20 хвостів ми спіймали, жодного не отримали залікового. Вирішили зміститись на судака, на корч, і відразу там, на перших там, 15 хвилин вже заліковий судак 49 сантиметрів у нас. Чи скільки? 59. Так, ого, це добрячий, це гарний судак. Да. Да. На корчах використовуємо саме Active Target, тому що коли ти на полівах, там, на глибинах працюєш, він якби, можливо, десь коректує. А от саме в корчах дуже-дуже потрібен, так як ти корчик можеш от прям туди до них додому зайти приманкою, в хатку. Активність у нього просто ніяка. Приманки, розмір приманок, от на які ви зараз намагаєтесь. 4,5-5 дюймів в корчах, це звісно офсет. Вага трошки перенавантажуємо, адже вода зараз тепла. На перегрузі трошки ловити, так? Тобто 25-30 грамів, хоча на тренуваннях непогано вага там себе показувала і 10, і 15. Але все-таки в тур вийшли, вчора було прийнято рішення працювати на перенавантаження. Тому десь 25-30 і такі прям стуки пробиваємо там по корчам, якщо є присутність там ракушки, да, по ракушці. Можливо, так він ліпше відреагує, тому що я ж кажу, активність дуже мала. Давайте, хлопці, показуємо. Бачите, стоїмо прямо на корчику. До прикладу, нам потрібно на цей корч якір, курсор. Все, бачите, і моторчик нас повіз. В мене мій мотор таке не може, але він і коштує трішки дешевше. Так, і що ми тут бачимо? Бачите, ось тут білесенька рибка стоїть, зграйка. Слухай, ми вчора, коли ходили на риболовлю, ми такі гарні мультики бачили, стільки риби бачили в ехолот, але ж вона не хоче, і навіть залікову рибу бачили, але вона не хоче клювати. Так. Давайте зараз покажемо, як ця штука працює. Вон, бачите, поставили, наче УЗІ виглядає. Да. Бачите? УЗІ. І ось уже. Навіть те, що на сайд-скані, даун-скані, можливо, десь щось не буде показувати, то тут вже рибі без варіантів. Да. Угу. Давай прокоментуй, що ми зараз бачимо. Ось це точно рибка це йде. Це точно, да. І під низом, біля дна, да. Ось бачите, рибка йде. Оця лінія, це в нас дно. І зараз ми... Скільки в нас залишається метрів? Так, бачите, да, як виглядає? 25 метрів до корча. Сучасні технології. І на скільки метрів даний прилад може дивитись? Зараз він в режимі даун, тобто він... Тобто луч під човном. Під човном, так. Наше завдання зараз стати на корч, і саме в цьому режимі відсканувати саме корч, чи є там риба, наскільки вона активна, де вона стоїть перед корчом, за корчом, чи в самому корчі. Чи на... Да, в самому корчі. Так, вже потихеньку вже з'являється. Да, от бачите, да, друзі, ось корчик з'являється, і ми знаходимося зараз на глибині приблизно там 7 метрів, да, як і наскільки там, я можна ще розумію. Так, нижній діапазон переключити. Да, що більш крупніше ми бачили. Да, ось 16. Так, дивіться. І ось він у нас на 12,8. Я просто поясню, чому в нас точки відбиті саме постановка. Тобто ми сюди кидаємо. А вже безпосередньо, коли потрібно, ми вже там прям
стаємо прямо на нього, так? На, да? На нього, так. Да. Ну, це, по суті, зараз ми і зробимо, тому що... Так, да, і от дуже зручно так остати, наприклад, прямо на корч і ловити за допомогою, наприклад, оснастки такої, як дропшот. Це взагалі можна буде там проловити дуже-дуже-дуже ретельно його, тримаючи приманку на одному місці. В якийсь момент судак не витримає і атакує вашу приманочку. Тобто бачите, ось, да, як, і ось, ось дивіться, який гарний корч, як він виглядає. Ось і, він, да, він ось, об, да, обліплений рибами. Ось. Ну, ось ми бачимо, як виходить вона. Угу. Ось ми світом прямо в них заглядаємо. Так, прокручуємо. От бачите, там. Живуть, працюють і ні про що не здогадуються. Не здогадуються, зараз що, да, що на них дивляться. А до речі, це не корч. До речі, це затоплений, да, човен. Ось. Да, можливо. Да, бачиш, да, бачиш, він навіть з мотором. Да. Бачиш? Це, ага, затоплений човен з мотором. І бачите, він обліплений, да, повністю рибами. Так, у нас якраз вивожування. Вивожування риби йде, тільки ми підійшли, ну, до екіпажу. І це незаліковий, незаліковий судачок у хлопців. Добрий, добрий. Команда номер 17, зараз ми поспілкуємось з хлопцями. Хлопці, у нас в кадрі Львівська федерація риболовного спорту. Команда з дуже складною назвою. Я навіть не буду зараз знову намагатися. ППО, ВПХС, ППО, ВПХС. Так, хлопці, ну давайте розказуйте, як у вас сьогодні справи, що зловили. Тільки що бачили, незалікова щучка, да, то була, да, у вас? Незалікова щучка, взагалі, як ваші успіхи сьогодні? Ми маємо тільки одну залікову рибу. Ось, ну, слава Богу, дрібної рибки багато, і жерешок, і окунчик, і ось щучка попадає. Ну, до заліку поки немає. Такі були на грані ось там, 40-42 сантиметри, ну, на 45 не виходило. Поки що так, шукаємо, пробуємо. Ну, а рибку, яку ви натренували, на яку рибу ставити ставку, дуже цікаво, тому що я от їжу, спілкуюсь з спортсменами, так, і у кожного ставка на різну рибу, але все ж таки є такі, знаєте, однакові наработки. От і ви саме на яку рибу ставку робите? Ну, наскільки ми обговорили, у нас ставка на рибу по часу доби. По часу доби, все, звісно, ж таки, так. Тобто кожна риба має свою активність. Угу. Судачок, жерех, щучка, вони так по-різному і тримаються в різних місцях, і в часних активностей різних. Ну, сомик на тренуванні був, а зараз каже, що все, поки не буде. Харе, ми надіємося, ну, надіємося. Так, у вас ще є сьогоднішній день, ще є два дні змагання. Ще є багато. Так, ще є багато часу. Так, що можливо, що на сомики повернеться. Поки всі види, які до заліку йдуть, крім сомика, є, ну, по заліку є проблеми. Бік десь пішов. У нас ще є час, у нас ще 15 хвилин. Будемо допрацьовувати до останнього. 50 – ні, я думаю зрівняти з камишиком туди. Не хочете? Так, є. З подачей. Вже підсак. Часу нема. Вже. Вже. Ні, не хочеш. Вже. Готуйтесь. Готуємося.
Тримай, тримай його. Тримай його, тримай, дорогой. Є. Давай, все, по-быстрому. Так, ну що, ми з вами потрошки мандруємо, помандруємо між спортсменами. Дуже цікава ситуація зараз на воді. Вона складна, але деякі спортсмени справляються, можливо, не так, як хотілося, але на то це і змагання, на то це і боротьба. Зараз ми в човні команди ВІСТ, це Івано-Франківська федерація риболовного спорту, Фірсов Артур і Ігнатюк Богдан. Так, знов, коли я тільки сів, ну, вже це традиція, певно, що тільки я сідаю до когось в човен, або є риба, або є дике-дике клювання. Так, і потім, поки я хлопців не буду трошки відвікати. Подача. Та подача така подача була. Гарна, подача така була. Щоб... Ми зразу поїхали перевіряти свої точки. Точки провірили, якщо чесно, ми від залікової риби тікали. Я говорю серйозно. Просто тікали від залікової, і риба попадала всяка. Що щука, що судак, і навіть в прилові був сом. Окуня не було, і жереха не було спочатку. А потім... чому тікали? Клювало. Клювало, не хотіли свої точки клювати. Так, все правильно. Риба клювала дуже гарно. Ну, не будемо казати, що в заброс, але залікова риба попадала орієнтовно раз в 10-15 хвилин, так це 100%. 100%. Так. Потім ми почали на інші дні ми почали щось шукати. Ну, шукати тут ми так зрозуміли, що дуже тяжко. Дуже тяжко і щось нове напрацювати в таке, щоб повірити більше, як в свої точки, то я... Та що це є? Це окунь, напевно. Щось нове напрацювати і в то вірити, я думаю, що... Ну, ми не віримо в нове. Ми йшли по старому, але напрацювали залікового жереха. Невеликого, але напрацювали, скажімо так. І він попадав, ну, зараз... Регулярно, да, був? Тобто, у вас були напрацьовані точки, так, напрацьовані виходи цього жереху, так? Так. І ми дуже вірили у свої приманки, а вони нас сьогодні вони не працюють. Я думаю, що вода, що таке. Але інші човни, які наші точки, скажімо так, змалювали, вони, а може самі знайшли, ну не знаю. То вони теж стоять там, нічого не ловлять. Просто сьогодні судак не клює, а ми на судака розраховували капець. Ми воду дуже сильно скинули за ніч. За ніч, так? Да? Так, за ніч скинули воду десь до півметра. О, так, да, це дуже... І це рибу прибило конкретно. Я думаю, що судака прибило просто до дна. Так, да, це 100%. Ну, тому судак – це і є така одна із самих нестабільних риб. І сьогодні ви можете її там половити, добре напрацювати, да. А завтра він закриє рота і все. Так, я дивлюсь, хлопці, ви ловите зараз на телспінери. На телспіннери. І що цікаво, що ми вчора виходили теж на риболовлю, і всю рибу, всю, що ми спіймали саме на телспіннери. Це приманка, яку ви напрацювали, чи це вже ви дієте по ситуації? Це приманка, яку ми напрацювали, тому що ми зараз пробуємо зловити жереха. І жереховими приманками, такими як стійкі касмастери, калібалки, волкери, ну всякі різні, ну без шансів. А попробували телспіннер. І телспінер спрацював. В кінці нашої розмови хочу подякувати нашим спонсорам, які допомогли нам приїхати, а саме нашому генеральному спонсору торговій марці ВІСТ і компанії Modern Auto, яка теж долучилася до допомоги, магазину «Дельфін», який знаходиться на вулиці в місті Івано-Франківську на вулиці Галицькій. В центрі знають всі, хто хоче знайти, той знайде. І Олкомбуд, центр утеплення житла. Дуже вам дякую. Ну, а я хочу зараз вам розповісти про дуже цікавий інтернет-магазин. Це інтернет-магазин від торгової марки ВІСТ. Це наш вітчизняний виробник силіконових приманок. Всі ви бачили ці приманки в мене на каналі. І хочу вам сказати, що хлопці зараз відкрили повноцінний магазин. Там, де ви можете купити повністю все, що вам може знадобитися на риболовлі. Від гачка до спінінга, катушки, шнура, силіконових приманок, воблерів і всього-всього. Багато-багато там є. Зараз дуже там класні є подарунки, там класні бонуси, тому заходьте, хлопці, там на відкриття. Дійсно, щедрі пропозиції і побачите, що ви там для себе зможете обрати. Обов'язково посилання на цей магазин я залишаю під відео. Ну, а зараз ми будемо шукати інші екіпажі і подивимось, які успіхи саме в них.
Наступний екіпаж. Дріль Володимир Заховаєв Роман, команда Ромео, Харківська федерація риболовного спорту. Зараз поспілкуємось з хлопцями. Традиційно я вам покажу приманки, які в них тут розвішані. Тобто це ті приманки, на які вони роблять ставку. Повалакаємо з хлопцями про те, якими снастями вони ловлять, ну і взагалі, як в них проходить сьогоднішній тур. Доброго дня, друзі. По першу чергу хочу сказати, подякувати організаторам за такий захід, який влаштували, бо наразі такі в нас нелегкі часи. От, для нас дуже велика пошана сюди приїхати, порибалити, провести з друзями час, поспілкуватися та хоч трошки порибалити. Знаєте як, ми майже сьомий день відтренувались, і наразі були деякі результати нароботані, деякі нароботані точки, але сьогодні щось воно не працює. Були два таких сходи жалюгідних, чи я не допрацював, чи риба, як то кажуть, не так шмякнула, як то воно робить. Ставки ставимо на судаків, бо от все життя ловимо в Харківській області постійно майже це судака ловимо, іноді по глибокій осені ми ловимо щуку, але на судака більшу ставку ставили. І тут його знайшли, в принципі, було так непогано на тренуванні, але, мабуть, вже ця риба, як то кажуть, трошки піднакололася і не хоче сьогодні рота відкривати зовсім, але покльовки були. Ну, працюю я Twin Power 4000, шнур наразі не пам'ятаю, теж такий непоганий, півторашка, мабуть. Це моє старе таке, скажімо, фамільне вудка. Вона вже не випускається, вона була лімітована. Торнадо Z з тестом 1035, це флагман. В рундуки в мене є Ксеста 1035 хардовська. Ну і приманки — це так вже те, що залишилось, те, що ми для себе вирішили, що воно працювало вчора, позавчора. Ні, вчора не були на тренуванні. Позавчора ми закінчили тренування свої. Ну, результати були, скажімо так, але водойом дійсно потужний, риба потужна, але в неї є тут особлива якась поведінка, якою ми ще не розгадали, скажімо так. Так, дуже вдячний за цей захід, що ми приймаємо в ньому участь, це для нас дуже важливо. І бажаю всім нашим товаришам, які також приймають в цьому заході участь, бажаємо всім гарної погоди, гарного настрою. Не переймайте, що може щось піде не так. Це змагання, це, скажімо так, ну, ми тут відпочиваємо по-своєму. Тому і вдячний, звісно, нашим хлопцям, які наразі боронять наші кордони. Слава ЗСУ, слава Україні! На тренуваннях були результати, да, це глибини десь 6, 7, 8, 9 до 12 метрів. Ми знаходили судака, навіть жерех прокльовувався, але не заліковий. Приманки, ну, в основному то, що ми, те, на що в нас були покльовки, це кейтеч. Кейтеч різного розміру, від 3 дюймів до 5,5, до 6 дюймів. Роман Миколаївич, вдячний тобі за те, що ми сюди приїхали, що ти нас сюди привіз, скажімо так, довезли лодку, були певні труднощі в нас з лодкою. Ну, нічого, ми це все вже налагодили, тому будемо далі працювати, відпочивати, так. Працювати. Дуже вдячний організаторам, класна водойма, але дуже важка. Ну, сподіваюся, що зловимо дуже крупну рибу та вийдемо в призові місця. Дякую. Сегодняшний день прошел плюс-минус по плану, мы планировали, ну, что где-то 3 рыбы нужно поймать. Ну и удалось набегать 3 рыбы. У нас 2 зачетных судака и сом. Сом такой 20+. Помотал нам нервы. Он еще спугнул леща большого, на поверхности показался этот лещ, мы подумали, что это толстолоб, потом он все-таки пошел под лодку, начал пускать пузыри, так говорит, а не, говорит, точно сом, еще на самую лайтовую мою удочку в лодке и этот X-Game XP, шнур единица, и он туда. Перший тур «Море емоцій». Планували, звичайно, більше риби, але залікової було мало, 2 риби все на все.
але трудова рибалка. І це дає наснагу завтра доказати, що і післязавтра, що ти щось вартуєш, що ти знаєш, що ти розумієш, перш за все, в собі. І та люди, які мене оточують, які знають, що я маю розуміння в цьому. З тих пір, як я від вас поїхав, чи у вас покращились ваші результати, тому що зараз це дуже важливо, дуже багато нулів, дуже багато незалікової риби. І кожна риба сьогодні, вона наближає вас, спортсменів, до мрійної перемоги. Да. Стояли ж на першій точці, дуже багато човнів, конкуренція така, що просто кидали майже нічого, ні в чого друг другу. Але вирішили вже десь в другій половині туру вже в'їхати на іншу точку. Переїхали, теж довго опирались, риба таке робила, що капець. Але одного бонусного жереха, такого кілограма на три першого ми взяли десь, ну, 62 сантиметри, ну, здоровий, гарний жерех був. По бою взяли чи? Ні, він там такий, от, треба попасти йому в рота. Ага. От, опиралися, ну, ще там пару маленьких ще піймали, вернулись на першу потім точку, стали, і напарник ще одного на 42 взяв. З нами в кадрі Андрій Мацуєв, до речі, діючий тренер збірної України, саме з лову хижої риби, але з берега, але з берега, да. Приймають участь вони теж в наших змаганнях, чемпіонат України. Від тебе короткий коментар. Чи сталося все так, як гадалося? Чи все пішло шкіреберть? Чи виконали ви на сьогодні свій план, той, який ви перед собою ставили? Ну, скажімо так, всіх вітаю, до речі. В принципі, задачу мінімум ми виконали. Ми відскочили від нуля. Це, для цієї водойми це виявилось, ну, як ми, в принципі, догадували, що так і буде. Для цієї водойми це вже непогано. Звісно, ми планували трошки більший результат, але наші хлопці непогано показали результат. Три риби в них залікових. Це, в принципі, наскільки мені відомо, дуже достойний результат. Це ваші сокомандники, так, да? Так, ті, так, які з вами з команди? Так, це Бацула з Оніщенка Валентина. От, і якби, в принципі, скажімо так, у нас дуже так складно йшло, насправді, дуже напряжно, були якісь тички, якісь покльовочки, але за рибу довго не могли зачепитися, але все ж таки це вдалося і все дякуємо. Дякуємо. Богу, да, що у вас це вийшло. Да, все нормально. Найкраща приманка, яка вам сьогодні принесла результат? Ну, це віброхвост, самоділка. Ну, наші умільці вміють вже виловати. От це одна з них і натурального кольору віброхвост. Так, а розмір який? Розмір, ну, десь 5 дюймів. 5 дюймів, так. Да. І які у вас глибини сьогодні найкраще спрацювали? Ми працювали десь від 11 до 7 метрів. Отак. Піймали на 9 метрів. На 9 метрів. До речі, хочу вам ще сказати дуже важливу інформацію. Андрій є керівником і один із засновників фонду рибалки України, який допомагає Збройним силам України, допомагає ЗСУ боронити нашу країну, роблять збори, допомагають тим рибалкам-спортсменам, які зараз знаходяться на передовій. Тому, друзі, я ось залишаю QR-код, допомагайте ЗСУ і робимо цю важливу, дуже важливу справу разом. Так, це дійсно дуже важлива справа і вона дуже потрібна. І насправді це все було б неможливо без вас. Це все нам вдається робити тільки завдяки вашим донатам, вашій допомозі, підтримці. І слава Україні!